Генпрокуратура оскаржує рішення суду про заставу для заступника начальника податкової служби Тернопільщини. У Тернополі попрощалися з бійцем добровольчого українського корпусу Ігорем Боцієм. Чоловік воював з 2014 року. Археологи відновили дослідження печери поблизу Мельниці Подільської на Чортківщині. Серед знайденого керамічного посуду були також останки людей. Прокуратура оскаржує рішення суду про заставу для заступника начальника податкової служби Тернопільщини. Посадовця підозрюють у вимаганні 5 000 доларів у підприємця. Поки триває досудове розслідування, Сергій Бабій вийшов з-під варти, сплативши заставу. Про це повідомила речниця обласної прокуратури Леся Гурецька. Оскільки у клопотанні прокурор не ставив питання щодо обрання запобіжного заходу у виді тримання під вартою з визначенням застави, а лише йшлося про тримання під вартою, то прокуратура подала апеляційну скаргу на це рішення суду. Нагадаю, заступнику начальника податкової служби Тернопільщини Сергію Бабію оголосили про підозру 1 вересня. Про це розповіла спікерка Державного бюро розслідувань Ольга Чеканова. За її словами, при затриманні підозрюваний чинив опір і намагався втекти на власному автомобілі. Також він завдав травм одному із правоохоронців. Під час обшуків в помешканні податківця вилучили гроші, старовинні монети, зброю та боєприпаси. Суд обрав міру запобіжного заходу тримання під вартою з правом на заставу 1 040 000 гривень. Під час засідання підозрюваний заперечував опір під час затримання. Зберігав спокій у найскладніших ситуаціях, був відважним. Так про Ігоря Боція з позивним «Девольт» розповідає бойовий побратим Ігоря Данило. Попрощалися із загиблим у Тернополі у домі печалі. Боєць захищав Україну з 2014 року. Воював під Волновахою піськами, каже військовий. Він готувався до цієї війни, так. Він з 14-го року, ну, і раніше, можливо, розумів, що буде повномасштабно. От. І він був дуже доброю людиною. Він ніколи не хотів воювати, насправді. Йому ніколи не подобалася служба, як така. Але обов'язок є обов'язок. Він його виконав сповна. Дуже розумний командир з того, в тому плані, що дійсно цінував життя бійців. І цінував настільки, що став першим із того підрозділу, яким командував, хто загинув. Ігор Боцій воював у батальйоні спеціального призначення «Донбас», потім у добровольчому українському корпусі «Правий сектор». Був командиром групи 2-ї роти окремого батальйону. Загинув 3 вересня під Бахмутом на Донеччині. Почалася атака, почався бій. І ударом гранати з ручного гранатомета йому прямо перед окопом. Це наш близький побратим, з яким ми разом з 14-го року. Плюс компетентний, опитний, досвідчений, розумний командир. За життя Ігор Буцій був нагороджений медаллю за відвагу. Чоловікові було 57 років. У нього залишилися дружина та син. Неймовірно глибока і чуйна людина це була. І він завжди знав, як підтримати. І коло нього завжди гуртувалася молодь. Він нас проводив навчання по картографіях, і це були неймовірні навчання. Він завжди підтримував і знав, як підбадьорити тих, хто падає духом. Людина з величезним досвідом, і в нас були ситуації для мене дуже важкі. І пам'ятаю той день, коли він підійшов до мене і сказав: «Ти знаєш, що за кожною темною смугою проходить біла, перетворюється все в урок». Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України вручається родині командира відділення мінометного взводу артилерійського дивізіону тактичної групи військової частини А-41-23 солдата Ігоря Боція. Грамоту пошани і скорботи від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного рідним загиблого вручив полковник Ігор Гусів. Поховали Ігоря Боція на Миколинецькому кладовищі. Солодше!
Лілія Лобур, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. 150 матраців та ковдри роздали переселенцям у Тернопільському центрі науки. Це допомога від благодійного фонду «Рокада». Вікторія Короленко приїхала зі сім'єю із Запоріжжя в квітні. Жінка каже, побутових речей з собою взяти не встигли, тому потребують такої допомоги. Ця допомога нам дуже потрібна, бо у нас дитина спить на розкладушці, нам ніде її просто покласти, ми спимо втрьох на дивані. І ми вдячні, що нам предоставили цю допомогу. Тому що це дуже потрібно зараз переселенцям. Соціальна працівниця фонду Наталія Коцюба реєструє людей, які хочуть отримати допомогу. Каже, потрібно мати тільки довідку внутрішньопереміщеної особи. Благодійний фонд «Рокада» надає допомогу переселенцям з початку повномасштабної війни, розповідає регіональний менеджер фонду Нестор Тернопільський. За його словами, речі, які видають людям, закупляє управління Верховного комісара ООН у справах біженців. От, власне, сьогодні ми роздаємо матраси і ковдри, те, що напередодні зими найбільше є необхідним. Ми видаємо це тим людям, які зверталися до нас за допомогою. Плануємо прийняти близько 150 людей. Це лише частинка, це маленька частинка тих, хто цієї допомоги потребує. Ті, чиї звернення нам вдалося на сьогоднішній день опрацювати, перевірити цих людей, чи ці люди дійсно є внутрішньопереміщеними особами, чи вони мають потребу в цих матрасах і одіялах. І, скажімо так, сьогодні це тільки перша частинка. Глава Львівського офісу управління ООН у справах біженців Райан Маршал розповідає, зараз орієнтуються на допомогу з речами, які знадобляться людям взимку. Це дуже важлива допомога, враховуючи настання холодів. Ми очікуємо, що взимку умови можуть бути складними. Соломія Струс, Софія Савчук, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Закладчика наркотиків затримали в Тернополі працівники підрозділу патрульної поліції з охорони громадського порядку. Під час обшуку 44-річного чоловіка правоохоронці вилучили психотропні речовини – екстазі, солі та амфетамін. Про це розповіла слідча Тернопільського районного управління поліції Ірина Тільчак. За її словами, затримали підозрюваного під час патрулювання. На одній із вулиць міста Тернополя працівники поліції побачили особу, яка, побачивши їхні транспортні засоби, різко змінила рух, намагаючись їх уникнути. На місце патрульні викликали слідчу оперативну групу. Спілкуючись із правоохоронцями, чоловік розповів, скільки закладок із наркотиками встиг заховати для покупців. Що ви тут робили? Закладав наркотики. Скільки ви сьогодні розклали? 48 штук. Коли ви розкладали? Зранку. Чоловік також розповів поліцейським, що решту наркотиків зберігає у себе вдома. Під час обшуків у підозрюваного вилучили близько 120 закладок. Затриманий каже, що розкладати наркотики йому запропонував невідомий, з яким спілкувався в соцмережах. За один сховок чоловік отримував 80 гривень. Пофасовані наркотики йому надсилали поштою, а місця закладок невідомий повідомляв у листуванні. Усі наркотики вилучили слідчі. 6 вересня 2022 року його повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Це незаконний збут наркотиків. Стаття передбачає позбавлення волі від 4 до 8 років, каже Ірина Тільчак. Зараз слідчі встановлюють особу організатора. Археолог Михайло Сухацький – один із тих, хто досліджував печеру поблизу Мельниця-Подільської на Чортківщині. Чоловік розповідає, її відкрили місцеві жителі наприкінці 90-х. Побачили, що провалився вхід, і вони потрапили всередину, де і побачили залишки побитого посуду, побачили тут залишки кістяків людських, що викликало, звичайно, таке зацікавлення, що ж це є. Зараз археологи вирішили відновити там дослідження. Щоб потрапити всередину печери, треба пройти або через воду, або через вузькі тунелі. Науковці обрали другий шлях. Приходиться отакі складні долати перешкоди, бо не хочемо ниряти у воду, пірнати, тому що там досить некомфортно, мокро. А по сухому все ж таки зручніше, хоч тісно. У печері знайшли останки людей. Археологи припускають, що це кістки як мінімум двох. Але скільки загалом їх тут загинуло, зараз сказати не можуть. Так само, як і причину їхньої смерті. Михайло Сухацький розповідає, за однією з можливих версій, люди переховувалися у печері під час турецьких набігів. Печера стала прихистком, стала тим місцем, де людина вже крайня. Крайність була в їхньому житті, що врятувати своє найдорожче, вони хотіли зберегти це життя. І печера їм видавалася єдиним тим місцем, де їх ніхто не знайде.
Людські кістки знайшли далеко від ходу до печери. І ми можемо припустити, що ці люди були сміливими пройти від входу так далеко, по потоці, можливо, той час бурхливому потоці, можливо, якась була причина на те, що вони так далеко зайшли в цей лабіринт. Щоб дізнатися вік кісток, їхню спорідненість та як загинули ці люди, потрібні додаткові дослідження антропологів і генетиків. Залишки людських скелетів можуть належати до надзвичайно давнішого періоду, а пізніше люди собі дозволяли знову відвідувати цю печеру. Значить, ця печера могла відвідуватися багато разів. І не завжди так співпадає, що ця кераміка, яка ми її більш-менш датуємо, відноситься саме до носіїв, до цих людей, які тут перебували. Люди в печері перебували довгий час, каже науковець. Про це свідчить скупчення перепаленого вугілля, гіпсу та кераміки. Кухонне начиння, яке також знайшли в печері, археологи датують 17 століттям. Глечики, яких могли припаси бути, їди, їжі, ну, може води і так далі, з ручками звичайні такі глечики ми бачимо. Окремі ці глечики були орнаментовані, і цей орнамент, до речі, зберігся. Це є характерне для цього періоду, посуд дуже тонкостінний, ну, що характерно для, він виготовлений на гончарному крузі, і це нам багато що говорить. Він багато був вжитку, люди перебували довший час, тому що якщо на короткий час людина йде під землю, тікає від цього світу, з його проблемами, то вона не бере такої великої кількості їжі, припасів, а тут в даному випадку брала. Цю печеру дослідники внесли до переліку важливих археологічних пам'яток, розповідає Михайло Сухацький. Каже, хочуть продовжити дослідження печерного лабіринту. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопільщина. Василь Ботнар з Конюхів Козівської громади йде до лісництва, аби замовити собі дрова на цю зиму. Каже, має газове опалення, але вирішив запастися і дровами. Прошу, присідайте, пишіть заяву, давайте свої персональні дані. Дякую, що побачили. Для опалення власної будівлі нам треба хоч коло 10 кубів на зиму. Цього року в зв'язку з війною мусимо купляти дрова, бо ніхто не знає, як воно може обернутися. Може відключити газ, може статися аварія, може прилетіти ракета. У лісі неподалік заготовляють деревину. Цій посадці приблизно 70 років, каже лісничий Володимир Павлишин. Розповідає, вирощували її спеціально під заготівлю. Зрізане дерево ділять на частини. Верхівка буде для домашнього використання, а стовбур для підприємств, каже помічник лісничого Іван Кореляк. Зараз ми відрізаємо два куска по 4 метри, то будуть дрова ПВ, а тоді піде третя група дрова непромислові, котрі забере той чоловік, що написав заяву в лісництві. Далі деревину вантажать та відвозять замовнику. Лісничий Володимир Павлишин каже, цьогоріч за дровами звертаються більше людей, ніж у попередні роки. Попит того року збільшився, особливо на однометрові дрова для населення, тому що люди переживають зараз такий складний воєнний час і заготовляють дрова, не знають, що буде з нами взимку. Так що люди звертаються. Сьогодні вже, як ви бачили, з самого ранку було вже троє людей, які виписували дрова для опалення своїх домів. Наше лісництво заготовляє в середньому 5 тисяч кубів. У нас такий доведений план по лісництву. За рік 3,5 тисячі головного користування і 1,5 тисячі бюджету. В основному в бюджетних рубок то ми реалізуємо дрова для населення і також для підприємців, хто має заключені з нами там лоти, контракти. То ми вже виконали, одним словом, 3 четвертих нашого річного плану. Тобто лишився ще у нас один квартал. І думаємо виконати і перевиконати. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.